Очільник області Дмитро Живицький збирає представників регіональних ЗМІ, аби налагодити тісну співпрацю у питанні інформаційної безпеки в регіоні. Станом на сьогодні у нас немає таких очікувань чи інформації щодо того, що найближчим часом можлива якась агресія з боку Російської Федерації, на в тому числі і на території Сумської області. Працюють і військові, працюють прикордонники, працюють спецслужби. І на сьогодні хочу вас я і сам, якщо можна так сказати, заспокоївся, хочу всіх заспокоїти, що на сьогодні там боятися чи думати про це не треба, не треба скупати там, бо кажуть вже там в Києві і каністри для бензину скупили, люди бояться там і так далі. Але нічого цього не треба робити. В принципі, у нас ситуація нормальна, контрольована. З 1 січня в Україні набув чинності закон про основи національного спротиву, який передбачає створення сил територіальної оборони. Очільник Сумщини зазначає, що нині облаштовують штаби тероборони, а у лютому заплановані навчання на території Сумської та Чернігівської областей. В області налагоджена взаємодія між всіма, кого цей процес територіальної оборони стосується. Ідея облаштування штабів в районах територіальної оборони, забезпечення матеріально-технічними ресурсами. Люди звертаються, почали звертатись тим, щоб записатись до лав територіальної оборони. І зараз ми працюємо спільно з правоохоронними органами над тим, щоб власники мисливської стрілецької зброї могли проводити навчання, тренування, щоб вони вміли нею користуватись і були організовані з тим, щоб в разі будь-якої негативної ситуації стати на захист нашої території і одночасно, щоб ворог розумів те, що просто легко не буде і 10 разів подумав перед тим, як приймати якісь невиважені рішення. Представники Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення наголошують на відповідальності медіа перед суспільством. Інформацію слід подавати без оцінювальних суджень і без тиску на емоції. Зараз панічні настрої працюють на користь ворогу. Ми неодноразово звертались і на своїх засіданнях, і через свої ресурси до мовників з наполегливим проханням висвітлювати реальну ситуацію на кордонах країни, а не ту, що вигідна для там збільшення аудиторії, для рейтингів. Ми маємо пам'ятати і розуміти, що війна з Росією – це не новина. Вона триває вже 8 років. Але ті процеси, які зараз відбуваються і щодо масштабної допомоги західних партнерів, і щодо активності в комунікації, зокрема, це свідчення підтримки. Але це не про невідворотність повномасштабного вторгнення. Тому зі свого боку, з боку колег по Національній раді, величезне прохання до журналістів не допускати маніпуляцій. Роль місцевих ЗМІ важлива для об'єктивного інформування, а не для того, аби розповсюджувати паніку. Звертаючись до мовників, представниця Нацради у Сумській області наголошує на необхідності зважено ставитися до подачі інформації. Зараз в нас всі редакції, які залишились проводового мовлення, мають ліцензії на FM-мовлення. І кількість наших місцевих радіостанцій збільшилася за останні роки вдвічі. І коли всі радіостанції йшли на конкурс, то конкурсними умовами було передбачено, що вони будуть інформувати населення у разі виникнення надзвичайних ситуацій. І це їх теж зона відповідальності. І для того, щоб не розповсюджувати цю паніку, а щоб люди отримували інформацію від наших місцевих медіа, з перших вуст, з перших джерел і перевірених джерел. Щоб надалі убезпечити медіапростір від фейків і провокацій, було запропоновано щотижня збиратися разом з військовими та інформувати людей про те, як змінилася ситуація на кордоні з державою-агресором. Марина Карпенко, Володимир Сурков, АТВ.